Триває 380-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 870 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 березня, окупаційні війська Росії втратили 156 990 військових, 3448 танків, 6742 бойові броньовані машини, 2475 артилерійських систем, 491 реактивну систему залпового вогню, 256 засобів протиповітряної оборони, 304 літаки, 289 гелікоптерів, 2107 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5337 одиниць автомобільної техніки та 240 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.